Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо після розриву стосунків між Гайден Панатірій та Володимиром Кличко. Їхня дев'ятирічна донька Кая Євдокія опинилася під повною опікою свого батька. Американська акторка втратила батьківські права через проблеми з алкоголем та наркотиками на той час. Нещодавно Гайден поділилася цікавими деталями щодо уподобань своєї доньки. Кая Євдокія виявляє глибокий інтерес до верхової їзди, хоча слава та публічність для неї не мають. Особливого значення вона не прагне стати відомою. Зокрема, акторка розповіла, що донька висловлює свої побажання щодо того, як їй хотілося б добиратися до школи. Хоча Володимир Кличко забезпечив дитині найкращий човен та капітана. Каї Євдокія виявляє бажання подорожувати на машині чи шкільному автобусі, щоб відчувати себе як інші діти. Ще одним цікавим фактом є те, що донька має свої власні погляди на те, як проводити час. Вона не цікавиться знаменитістю та виражає свої бажання і навіть протиставляється батькові в питанні обраного стилю пересування. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нещодавно Гайден понатірі, колишня наречена боксера Володимира Кличка, вирішила розкрити деталі про свої зустрічі з їхньою дев'ятирічною донькою Каю Євдокією та поділилася цікавими фактами про її захоплення. Хоча, екс закохані староно ховають, до Києві від публіки, Гайден розкрила завісу щодо життя своєї єдиної доньки. За її словами, дівчина є великою любителькою плавання, а це захоплення водою вона успадкувала від своєї матері. Акторка поділилася, що під час вагітності вона не виходила з басейну, проводячи кожну годину там. Коли я була вагітна, я проводила кожну годину не на знімальному майданчику, а в басейні на задньому дворі вона народилася з любов'ю до води, розповіла Гайден. Крім того, як її мати, Кая Євдокія любить верхову їзду, зустрічаючи з донькою Гайден. І кає часто прогулюються на конях і водяться в басейні. Нещодавно акторка також розкрила, що її донька дуже схожа на неї зовнішньо, хоча вона успадкувала зріст від свого тата. Ці зустрічі та спільні захоплення створюють особливі миті для матері та доньки, які продовжують об'єднувати їх близькі стосунки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.